Достатньо інтенсивний порядок денний, зустрічі. Багато проводимо зустрічі з нашими колегами і спікером парламенту, і групою дружби. Зараз відбулася зустріч з комітетом по міжнародним справам. Сьогодні відбулася дуже продуктивна зустріч з прем'єр-міністром Швеції, де ми обговорили ряд питань, в тому числі і стан внутрішніх реформ в країні. Я отримав запевнення у відданості Швеції підтримки України у всіх сферах, в тому числі і що пов'язано з оцінкою подій по російській агресії і санкційній політиці, і щодо виконання Мінських угод, відповідно. Також ми обговорили питання про внутрішні реформи, і я проінформував про те, в якому стані ми сьогодні знаходимось, що нам вдалося вирішити, в чому у нас є проблеми, в чому нам потрібна підтримка. Окреслили питання важливості боротьби з корупцією. І фактично теж я проінформував про те, що ми створюємо нові інструменти боротьби з корупцією. І, можливо, вони вже будуть працювати в наступному році достатньо ефективно. І ми ще почуємо дуже багато гучних розслідувань щодо корупційних проявів, і це відбудеться найближчим часом. Але я підкреслив ще раз, що корупція для України – це не менше зло, ніж російські танки, російське військо, російська зброя, оскільки корупція, як наслідок тої централізованої системи, яка створена в Україні за 24 роки, вона і є тим, що може знищити нашу державність. На сьогоднішній день ми маємо дуже серйозну і дуже продуктивну зустріч. Ми їхали в складі делегації спікера парламенту, ми їхали з наступними тезами. Україна проводить реформи, необхідні для того, щоб отримати належну оцінку і завершити процес отримання безвізового режиму і процес, який передбачений коаліційною угодою і угодою асоціативного члена ЄС. Що побачили зі сторони Швеції? Повну підтримку наших реформ, повну підтримку держави Україна і українського народу в нашому протистоянні з російською агресією. Вони виступають дуже серйозним партнером і нашим захисником в європейській спільноті. Вони завжди в числі перших, які відстоюють і продовження санкцій, і постійно говорять про те, що Україна не має сходити з перших номерів шпальт європейських газет, що, незважаючи на агресію в Сирії, яку розпочала і продовжила Російська Федерація, Україна не повинна сходити із розмови європейської світової демократичної спільноти. Швеція надає нам не тільки моральну і дуже серйозну фінансову допомогу. Вона дає нам дуже багато цікавих проєктів, займається і їхньою реалізацією. Ми мали зустрічі із спікером парламенту, мали зустрічі з групою дружби депутатів, з самими парламентарями, з представниками, з королем Швеції. Ця зустріч відбулася на дуже високому рівні. Швеція підтримує нас. Ми така підтримка всебічна і віра в Україну, в наше майбутнє і в нашу реалізацію реформ вселяє дуже серйозні надії. Що пообіцяли шведи? Що вони жодним чином не здадуть позицій для того, щоб підтримувати Україну і інформацію про Україну. Вони сказали, що будуть продовжувати займати таку дуже сильну, аргументовану і наполегливу позицію стосовно вирішення питання по безвізовому режиму. Швеція пообіцяла додаткову фінансову допомогу в реалізації проєктів, зокрема по бюджетуванню регіонів, по гендерному бюджетуванню. Швеція надає дуже багато допомоги нашим громадським організаціям. І візит надзвичайно позитивний. Ви побачили, що у нас спільного зі Швецією не тільки колір, да, нашого стягу, але розуміння того, що Україна зараз стоїть на захисті тих європейських цінностей, які має вся Європа. Тобто Україна захищає зараз не тільки себе, а захищає всю Європу. Це по-перше. По-друге, ми побачили дуже велику кількість парламентарів Швеції, які підтримують ті реформи, які зараз відбуваються в Швеції. Ми показали консолідацію, що ми разом, і ми маємо не тільки адвоката, ми маємо ту країну, яка пліч-опліч стоїть разом з Україною в боротьбі проти того фашизму, який йде, на жаль, зі Сходу. Ми разом, і ми можемо сподіватися, що Україна разом. Але якщо Україна буде відповідати тим європейським цінностям, які вона обрала. Реформи за нами.
Надзвичайно продуктивний візит. Як ви знаєте, що протягом цього візиту в нас була зустріч з парламентарями, зі спікером шведського парламенту, прем'єр-міністром, а також прийняття у короля Швеції, що, в принципі, засвідчує високу повагу і інтерес країни до України і до того, що у нас відбувається. 100% повна підтримка України на міжнародній арені, а також реформ, які відбуваються в Україні. Зокрема, я як представник комітету паливової енергетики, відповідальна за реформу сталого розвитку, енергоефективності і відновлювальної енергетики, почула повну підтримку реформ в сфері енергетики від шведських колег. Також активна дуже є СІДА, яка це є організація міжнародного співробітництва шведська, яка отримує фінансування для впровадження реформ енергоефективності в Україні. І представники, високі представники шведської сторони завірили свої подальші підтримці України. Важливим також є те, що Україну підтримують на міжнародній арені, а саме шведська сторона запевнила, що буде відстоювати інтереси України в питанні взаємодії в вирішенні конфлікту на Сході, а саме продовження санкцій щодо Російської Федерації, підтримка макрофінансової допомоги для України, також ведення переговорів в Європейському Союзі для того, щоб була одностайна підтримка України аж до повного миру і повернення анексованого Криму.